Так, судове засідання оголошується відкритим. Корабельним районним судом міста Миколаєва проводиться судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Ібрагімова Анатолія Казаковича, який обвинувачується за статтею 186 частини 2 Кримінального кодексу України. Суд з'ясовує явку учасників процесу. Хто всім привести прокурор, те, що обвинувачення Ібрагімова судове засідання доставлено працівниками поліції. Захисник обвинувачення судове засідання не з'явився. Останній вчора в телефонному режимі був повідомлений про час податкового засідання. Однак, у зв'язку з тим, що останній знаходиться за межами міста Миколаєва, а саме у місті Херсоні, останній на сьогоднішню дату з'явитися до засідання немає можливості. Щодо потерпілої Дудковської, останній вчора також було повідомлено про час та дату засідання належним чином, проте в телефонному режимі потерпіла повідомила, що не бажає приймати участь, просила проводити у її відсутність. Фіксування та відеофіксування судового засідання відбувається з допомогою комплексу АКТОР. Так, ну перед тим, як суд з'ясує думки учасників процесу, суд нагадує учасникам, що провадження було зупинено у зв'язку із розшуком обвинуваченого, оскільки обвинуваченого врешті-решт відшукали. Суд ухвалює поновити судове провадження і далі переходить до з'ясування думок учасників щодо можливості проводити судовий розгляд у відсутність захисника і у відсутність потерпілого. Ну, щодо захисника, давайте спочатку обвинувачення спитаємо. Ібрагімов, знайте, будь ласка. Ваша думка проводити судовий розгляд у відсутність захисника? Мені не адвокат. Зрозумів. Тобто ви наполягаєте на тому, аби брав участь захисник в судовому процесі? Так. Зрозумів. Шановний суд, можна? Так, будь ласка. Наш Ібрагімов перед початком судового засідання чомусь вважає, що його і далі повинен захищати захисник Ібрагімов. Абакумов, які факти, повноваження якого фактично сплинули під час того, як йому змінили міру запобіжного заходу на стримання під вартою на це домове домашнє речення. Я прошу з'ясувати в нього це питання, щоб він чітко розумів, хто повинен його захищати. Ну, наскільки нам відомо, то захиснику Абакумову центр продовжив доручення на захист інтересів Ібрагімова. Тобто, ви вважаєте, що неможливо розпочинати у відсутність захисника. Правильно я вас розумію? Я думаю, що треба шукати адвоката. Зрозуміло. А той мій, який був. Зрозуміло. Так, ну і тепер думка прокурора щодо потерпілої і щодо захисника. Що ви скажете? За відсутністю потерпілої можемо розглядати вказане клопотання, тому що мною було раніше подано клопотання щодо зміни йому запобіжного заходу з свободового домашнього арешту на тримання під вартою. У зв'язку з тим, що терміни його спинили, мною підготовлено нове клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою нашому обвинуваченому Ібрагімову, з яким я його ознайомлював. На жаль, він від підпису відмовився, тому ми були залучені поліції і засвідчили цей факт самому клопотанні. Що стосується захисника, то в зв'язку з тим, що, як було повідомлено секретарем, наш захисник Ібрагімов на теперішній час задіяний в іншому процесі в Херсоні і не може з'явитися в теперішнє судове засідання, необхідно направити ухвалу відповідно до Центру вторинної допомоги щодо залучення іншого захисника. Зрозуміло. Клопотання? Да, будь ласка. Так, Ібрагімов, ви чули прокурора? Чули. Прокурор пропонує відкласти судовий розгляд фактично у зв'язку з неявкою вашого захисника, але оскільки прокурором підготовлено клопотання про обрання щодо вас запобіжного заходу у виді тримання під вартою, прокурор пропонує призначити вам захисника на окрему процесуальну дію. Що скажете ви з цього приводу? А я не допоняв. Ну що тут незрозуміло? Прокурор пропонує призначити вам захисника на окрему процесуальну дію. Виключно для того, аби вирішити питання, яке поставлено в клопотанні. Я. Ваш колег. Друге буде мене адвокат. Адвокат? Зараз, якщо суд вам призначить, то буде інший адвокат, звісно. Але він буде разовий на одну дію. Мене жінка. Я слухаю вашу думку. Мене не треба жінка. Ви згодні з прокурором або у вас своя думка? Ні, я не згоден. Не згодні з прокурором. Зрозуміло. Суд видаляється на рахунок. Прошу, секретарю.